Вітаю! В ефірі телеканалу Д1 нова щотижнева аналітична передача «За кулісами». Щотижня я, Михайло Назаров, розповідаю про значні події, які відбулися напередодні в дніпровській політиці та в навколополітичних колах. І сьогоднішню передачу я хочу розпочати з обговорення чуток. Так, саме чуток навколо вірогідної зміни керівництва обласної поліції. Місцеві пікейни-жилети вже декілька тижнів розповідають один одному, начебто теперішній керівник обласного управління поліції Анатолій Щадило сидить, як то кажуть, на чемоданах в очікуванні наступника. Нагадаю, Анатолій Щадило очолив поліцію Дніпропетровщини відносно недавно, в липні минулого року. Зараз він вже генерал. А тоді до нього, до приїжджого ще полковника, місцеві еліти приглядалися уважно та з насторогою. Він був рівновіддалений від всіх дніпровських центрів впливу та вважався виключно людиною тодішнього міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. А у Арсена Борисовича, як відомо, завжди були приязні стосунки з дніпровським тандемом Філатова-Корбана. Настільки приязні, що вони обидва публічно виказали безмежну печаль з приводу нещодавньої відставки Авакова. І це при тому, що принаймні один з них, Борис Філатов, регулярно проголошує осани теперішньому президенту Володимиру Зеленському, підтримуючи майже всі його рішення, у тому числі кадрові, та не наважуючись на жодну критику дій голови держави, якого ще напередодні президентських виборів називав не інакше як «фігляр з мега-амбіціями». Когда фигляр между выносом на сцену искусственного холодца и исполнением песни «Прости, собачки», пользуясь своим доступом к первой кнопке страны, объявляет о своих мега-амбициях, то понимаешь, что также при случае он и будет руководить между холодцом и собачкой в виде буквы «зю». Смешно и одновременно противно. Але коли то було? Тоді, коли Борис Альбертович ще сподівався на перемогу Порошенка. Часи змінилися, і зараз він співає дифирамби теперішньому керівнику держави. Однак повернемося до чуток про звільнення Щадила. Не дивно, що після свого призначення в Дніпропетровській області Анатолій Щадило, який був людиною Авакова, дуже швидко знайшов порозуміння з міською владою Дніпра. І зараз пікейні жилети, які пророкують генералу перехід на іншу посаду у зв'язку з відставкою його патрона-міністра, гадають, як ця ймовірна відставка відіб'ється на позиціях Геннадія Корбана та Бориса Філатова. Кого, мовляв, Київ прийшле на зміну? І чи зуміють Геннадій Олегович та Борис Альбертович знайти підхід до нового керівника поліції так, як вони раніше знаходили підхід до всіх його попередників? Втім, мені здається, що відставка Анатолія Щадила малоймовірна. Поясню чому. Відставка Арсена Авакова відбулася 15 липня, а вже 16 липня вакантне крісло зайняв Денис Монастирський. Як свідчить практика, зазвичай новому міністру потрібно максимум 1,5 місяця для зміни керівного складу, включаючи очільників обласних главків. Тобто Монастирський вже поміняв всіх, кого хотів. Залишилися ті, хто поки задовільняє нового міністра. Є іще один опосередкований показник того, що зміщення генерала Щадила не очікується. Це рішення міського голови Бориса Філатова відновити ремонт багатостраждального центрального мосту. Того самого, на ремонті якого, лише за офіційними даними прокуратури, вже вкрали майже 30 мільйонів гривень. Нагадаю, прокуратура навіть оголошувала в розшук за цією справою заступника Бориса Філатова Михайла Лисенка. В рамках кримінального провадження, розпочатого за фактом привласнення бюджетних коштів під час ремонту нового мосту, у Дніпрі заступника міського голови, начальників управління міської ради та особу, яка здійснювала технічний нагляд, оголошено у розшук у зв'язку з переховуванням від слідства. Було це, правда, 2 роки тому, ще у вересні 2019-го. Тоді Михайло Лисенко деякий час переховувався за кордоном, доки його старші товариші вирішували його долю тут, в Дніпрі.
При цьому прес-службі мерії доводилося вигадувати все нові та нові пояснення того, чому Лисенка немає на робочому місці. То він був у відрядженні, то це відрядження плавно перейшло в відпустку, то ще щось. Майже місяць Михайло Олександрович був змушений відсиджуватися на чужині. І лише після того, як тут усе повирішували його старші товариші та зняли його з розшуку, Лисенко літаком прибув до Харкова, де його і затримали правоохоронці. Затримали для того, щоб незабаром відпустити. Нагадаю, все це відбувалося вже після гучного парі Бориса Філатова та Володимира Зеленського, укладеного ними під час огляду Центрального мосту. Ми домовились з мером паном Філатовим, що 14 вересня буде урочисте відкриття мосту. А якщо не буде, то пан Філатов напише звільнення і піде в відставку. Правильно? Даже сделали пари и перебили друг друга. Да. Ну що спорить? Як це? На головне, на ваш комфорт, на життя. А якщо відкриють, якщо встигнуть? Я приїду. Тогда по чарці. Задоволений. Тільки не бутафорне відкриття, а відкриття якісного мосту. Ви привезете свою команду перевіряти це? Привеземо. Можемо привезти. Президент сам перший на КАМАЗі буде їхати через місто. Домовились. Як скажете. Дякую. Еще раз, если я не открываю, пишу заявление, если открываю, мы Не, если вы открываете якісно, готовий міст. Борис Альбертович вважав, що цілком достатньо буде швидко укласти асфальт та прибрати з мосту техніку, і міст може вважатися відкритим, а він – переможцем парі. І не потрібно для цього ані введення моста в експлуатацію, ані інших зайвих формальностей. І так зійде. Але тодішній керівник Офісу президента Андрій Богдан, той, що під час парі Філатова з Зеленським наполягав на якісному ремонті, а не бутафорському, не захотів миритися з таким нечесним виграшем Бориса Альбертовича. І після так званого відкриття до мерії завітали правоохоронці, а Михайла Лисенка оголосили в розшук. Потім було багато гучних заяв прокуратури та свідчень подільників мера. Включно з колишнім секретарем міськради В'ячеславом Мішаловим, який заявив. Так вот, после того, что компания, аффилированная с моим отцом, отработала и выполнила 40% моста, получили за это 76 миллионов гривен из 249. Произошла смена подрядчика. Пришел новый подрядчик и получил порядка 450 миллионов гривен на то, чтобы закончить мост, что дает нам порядка 20 тысяч гривен за 1 квадратный метр, или удорожание в 3 раза. Мішалов публічно заявив, що на ремонті мосту переплатили 400 мільйонів гривень. Вся история с мостом – это просто история, куда делись 400 миллионов гривен, которые оттуда уйдут непонятно как, непонятно за что. Это просто обыкновенное мошенничество с деньгами. Как говорит один блогер, они просто пи***ят наши деньги. Але незабаром Андрій Богдан залишив пост керівника президентського офісу, і справа про розкрадання бюджетних мільйонів на ремонті Центрального мосту зійшла на нівець. І хоча глава держави так і не поставив остаточну крапку у парі, до мерії перестали навідуватись з обшуками правоохоронці, і Борис Альбертович нарешті зітхнув з полегшенням. До чого тут вся ця історія про міст? Та яке вона має відношення до ймовірної відставки Щадила? Зараз поясню. Те, що мерія вирішила знову повернутися до ремонту переправи, який ледь не коштував Борису Філатову відставки, а то й кримінального переслідування, свідчить лише про одне. Мер та його оточення впевнені, що старі кримінальні справи майже поховані, і їм не загрожує гнів президента України, а тим більше увага правоохоронних органів. Вони впевнені, якщо знову почнуть витрачати сотні мільйонів гривень на ремонт мосту, який вже недавно ремонтували майже за 1 мільярд гривень, це не призведе до відновлення старих кримінальних справ, не кажучи вже про нові. На таку демонстративну зухвалість очільники міста ніколи б не наважилися в період непередбачуваних кадрових перестановок в правоохоронних органах. Занадто ризиковано. Та зараз вони впевнені, що період турбулентності позаду.
Той самий Михайло Лисенко днями в прямому ефірі муніципального телеканалу похвалився, що кримінальні справи відносно нього помирають. Добре, стосовно кримінальних справ, Михайло, ви вже починали говорити про них. От на якій вони зараз стадії? Адже ви також були їх фігурантом, фактично. Мертво умершие. Передо мной никто не изменился. Не було вибачень, але справи померли. Умирают. Тому ніякої відставки генерала і приходу на його місце принципово нового стража закону місцеві можновладці не очікують. І мають намір освоїти на новому ремонті більше 350 мільйонів гривень. Лагодити переправу планують весь наступний рік. Михайло Лисенко вже попередив про можливі нові затори. Проїжджу частину будуть звужувати. Більше того, слідом за другою буде і третя черга ремонту. Так. Часть работ была определенных выполнена. Сейчас мы приступаем ко второму этапу. И существует еще параллельно третий этап. За наявної реакції правоохоронних органів, а точніше за її відсутності, можна очікувати слідом за третім четвертий етап ремонту, п'ятий, шостий і так далі. Аж доки в бюджеті будуть гроші. Не дивно, що за таких обставин рейтинг Володимира Зеленського в Дніпрі поступово, але знижується. Наші люди звикли покладати всю відповідальність за стан справ на першу особу. Тим більше, що зараз правоохоронні органи знаходяться в прямій залежності від Зеленського. А люди бачать, що в Дніпрі жодна резонансна кримінальна справа останніх років так і не завершилася гучними посадками. Все це, звісно, негативно впливає на рейтинг президента. Так, згідно з даними дослідження Міжнародного республіканського інституту, яке він провів спільно з соціологічною групою «Рейтинг», у Дніпрі цілком схвалюють діяльність президента лише 7%. З усіх обласних центрів України за рівнем цілковитої підтримки Володимира Зеленського Дніпро знаходиться на передостанньому місці. І це при тому, що під час президентських виборів наше місто надало Володимиру Олександровичу один з найвищих результатів. У другому турі його підтримали на дільницях в Дніпрі від 80 до 85% виборців. Мабуть, дніпряни чекали від нового президента дещо іншої політики на місцевому рівні, ніж та, яка проводиться зараз. І резонансна справа з тривалим ремонтом центрального мосту, на якому розікрали десятки мільйонів гривень, а сувору відповідальність так ніхто і не поніс, зіграла не останню роль в електоральних настроях. До речі, запланований черговий ремонт головної переправи Дніпра слід розглядати, як на мене, в контексті глобальної перебудови всього центра міста. Цю перебудову нещодавно анонсувала людина, яка має найбільший вплив на рішення міської влади – Геннадій Корбан. Я маю на увазі створення так званого «золотого квадрату». Але про це ми детально поговоримо в передачі, яка вийде наступного тижня. З вами був Михайло Назаров. Побачимось!